Це площа Ринок у Чорткові. Тут півстоліття тому, 22 січня, співзасновник Росохатської групи Володимир Мармус встановив синьо-жовтий прапор на одній з будівель площі. Чоловік пригадує, як це відбувалося. Четвертим універсалом було все-таки проголошено незалежність України. І от від тої події було 55 років, ну і 54 від соборності України. І от ми до тих подій хотіли присвятити цю свою справу. П'ять прапорів ми наперед були, вибрали місця, бо то знали, що воно буде дуже треба зробити скоро, тому що місто переповнене таким елементом ворожим до української державності. І от тут мав висіти на цьому приміщенні перший прапор. Ми звідси починали. Ми знаємо, що тут скупчення людей, таке видне місце. Коли я сюди виліз, бляха почала шуміти, гриміти. Кілька людей проходило, то вони звертали увагу, що там таке щось. Знаєте. А то ще й така пора, була вже десь година 11 вечора. Далі, пригадує Володимир Мармус, пішли встановлювати синьо-жовтий прапор на будівлю кінотеатру. Тут був кінотеатр, ми фактично йде один такий солідний був кінотеатр у місті. І на ньому ми вже були визначили, що там на горі, наверху така труба була, що там можна повісити вже так нормально прапор. З одної сторони цього кінотеатру була пожежна драбина, яку мене один підсадив, і я тоді по даху туди виліз, чіпів, і так же тою самою дорогою вернувся назад. Віддали честь і пішли далі. Володимир Мармус пригадує, як готувалися до цієї акції. Ми почали якраз з присяги, коли вже цей казали, хлопці, це вже не гра, це вже серйозна справа, це ми повинні прийняти присягу за принципом, ну, щось хотілося наслідувати, як ОУН, вона трива довга така та присяга. І кінець закінчувався кимось, що як зраджу, то нехай на мене впаде, бо вже кара, нехай мене покарає рука друга. За цю акцію Володимира Мармуса засудили до 6 років таборів суворого режиму і ще 5 років заслання. Ще 7 учасників Росохатської групи отримали різні терміни покарання, каже чоловік. На згадку про ті події в Чорткові встановили пам'ятну дошку. Володимир Мармус майже щодня відвідує могилу сина Василя. Він загинув у вересні минулого року на Харківщині. Володимир каже, син ще до початку повномасштабного вторгнення пішов служити за контрактом. Каже, він продовжив його боротьбу за незалежність України. Він в мене був вихований в такому дусі патріотичному. То було таке моє продовження. Хоч їм там заборонялося, але деколи він виходив, що по телефону ми говорили. Їх перекинули в Харківську область, Ізюмський район, там ніби вони наступали, і десь під Осколом його там чекала смерть. Зразу якось не вірилося там, що так воно сталося, ну, але факт є фактом. Я думаю, що він не марно загинув. Нічого, сину. Хлопці, відомстяться за тебе. Сам факт, що Україна, я думаю, що це велика історична наша подія, коли Україна врешті-врешті стане повноцінною європейською державою. А та імперія, то зло буде знищене. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини. Тернопільщина.